чекаем, може піде ще далі. Да. Рухається далі. Зараз ми тобі трошечки подамо. Єсть. Ну тепер мала тримайся. Ось такий він, друзі, ранок, ранок з кригою, з першою кригою. Нарешті ми дочекалися. Середина січня, ми нарешті дочекалися першої криги. Ну як перша, на кризі вже люди були, ми деякий час витримались, бо не настільки вона була крепка, як хотілося б, ну на мої 100 кілограм, майже 100 кілограм, то треба було трішечки почекати. Ну, сьогодні будемо намагатися ловити щучку, жерлички у діда Юри. Я хочу пошукати карася. Взяв з собою свій інструмент. Ось. Там у нас є маршрути. Спробую походити по тим маршрутам, побурити лутки, подивитися. Сподіваюсь, карась на місці там, де. До речі, на цій водоймі назву не кажу. Інтрига, хто впізнав, знають. Взагалі ніхто ніколи карася не ловив. Ну, а я спробую пошукати. Ну, якщо буде, звісно, покажу. Ну, а так, акунчик, ну, все, що, все те, що буде, то ми будемо раді, бо це перша крига, вона завжди, на ній радієш. Любі рибки. Все, я починаю. Не знаю, наскільки хватить акумуляторів. Сьогодні мінус. 7 вранці було і зараз десь приблизно так. Тому все, що буде відбуватися, звісно, як завжди, ви побачите. Все, ми починаємо. Ось так іду і спостерігаю. Так, до речі, можна ж карту трошки збільшити. Поки що по карті йду, а потім будемо намагатися дивитись лунку завдяки трансдюсеру, що там відбувається. Так, шановне панство, доповідаю. З карасями не задалось. Години дві я лазив, шукав його. Раз я бачу його вихолоті, але ж швидше за все я починаю бурить, і він тікає. Ну, це такі мої догадки. У мене є декілька жерлиць. От. Зараз ми піймаємо рибу, котра завжди відгукується. До речі, якщо хтось хоче починати рибалити з цієї риби, і треба починати зимову рибалку. Тут і тут як, я навіть не знаю, ну і вона всюди. Мабуть, нема таких місць, де його немає. Звісно, це окунь. Зараз ми його знайдемо. Вже під жерличку я вже там розбурив. Давай, малиш, ти ж повинен бути тут. Нема таких місць, де тебе немає. Не все так просто, да? Здавалось би. Та зараза, по губам. Стоїть не близько до дна. Стоїть високо. Так. Друзі, перша рибка 20-24. Дивіться, яка гарна кліточка. Кого-кого її не очікував. Красунечка. Наступна. Дивіться, навіть і прикормки не треба. Два мотилика. І ось, будь ласка. Мені, до речі, треба окунчик, я хочу поставити жерлицю. Ха. Ну, хоча ми радіємо такої рибки. На дворі зараз, мабуть, десь мінус 5. Цікаво.
Що то значить піти від усіх десь, щоб ніхто над душою не сидів. Сиди собі тихесенько, лови рибку. Та дивись, що це вже, мабуть, окуняка. Ось він наш поробок. Зараз ми його зафрактуємо на жерличку. О, красунечка! Молодець, спила сама. Зараз ми тобі свіженького мотилясика. Щоб поставив я три жерлички. Дехто, мабуть, вже і збирається, а я тільки розставляюсь. 11 година, ну, я казав, вештався, шукав карася. Нічого, ми ще його знайдемо. Самому трохи незручно. Одночасно і буриться, і те, і інше. Треба з кимось. От. Ми його все одне знайдемо. І спробуємо заставити ловиться. Так. Поїхали далі. Та пліточка – це сила. Пліточка – це сила. Да, це, звісно, це на Дніпру. На Дніпрі все гаразд. Краще і швидше. Там, якщо така пліточка заходить, то вона не дає часу сумувати. Бачите, одну вихватив і перерва. Ах ти! Зійшло щось. Можливо, вже мотиля беру. Зараз перевіримо. О, все. Хто там у нас? А, смугастик. Як же ж без тебе. Так. Вже ще два. Щас, зараз. Ні, мабуть, 5 штук поставлю зараз. Та й досить. Будемо бавитись пліточкою та окунчиком. Так, підійшла кулеметна риба. Ну давай, ось сьогодні. Ну, будь ласка. Хоча це щось... Ні, це пліточка. Бачите, вона з окунем трішки діла діляночку тут. Той шмугастик нам не треба. 5 штук полювали. 5 жерличок стоїть, хвата нам досить. Нам краще пліточка. А ну, о, бачите. Це таке. Вже нам не треба. Іди. Пліточка ще згодиться. До речі, на живця наловлять там хлопці. Поставили. О, це вже такий цікавий дядько. Такий піде до Сухобальського. Так. Оп. Отако. Да, за цим смугастим бешкетником. Ух ти! Ого! Це хто у нас? Така риба. Теж ловиться. Ти
пройду, протискаю трохи. Та ну что ж ты, давай, бо пленка скоро скінчиться. По губам. Ты диви, це вже окунь. Смугаста зараза. Так і є. Так. Ой. Да. Таке відкриття мені подобається. Будь ласка. Таке пусти віна. Таке відкриття мені подобається. Ну, все одно гарні проскакуючі. Я не зняв он один такий грам 150. Скочилося. Навіть до дна не дали. Впала вода. Щільні сриби. Саме таке тут неймовірно. Свіженького хоче, хоча не такий теж напожований дибає. Зараз ми його свіженького. Пліточка була б, звісно, цікавіша, чим окунь. Ну, але ж бавимось тим, що єсть. Іди. Канал, хлопці, сьогодні вам щастить. Тут пішли б на живця. Да, окунь-звірюга витискає пліточку. На жаль. Хоча я не взяв прикормки. Наступного разу треба буде спробувати взяти прикормочки та пробувати прикормити. О, щось затихло. Може, якась інша риба перейшла. Поки сонечко було, пліточка була активна. Це і окунь в цілому. Сонечко сховалося, дивіться. Трохи пельку стулив. О, ось він. Десь сантиметрів 20. От одна стоїть. І то так обережно. Якось так. Трішечки змінив луночку, дивіться. О, це вже такий гарненький. Що ще звернув увагу? Вийшло сонечко, о, і рибка активувалася. Стала більш активною, бо поки було похмуро, то не хотіла зовсім. Така прохана була. Ну, будь ласка. Пащі виро. Ну, давай. Чергового підібрав і все. Так, може там з'їла. Так і є. Ха-ха. Змістився трошки глибше. І, будь ласка, все. Хочеться пліточки. Тут дуже важко її так відокремити. Смугастик.
О, что-то заворушилось. Трішечки рыбка. Ну, такая проха настала. Уже обед. Перший час, другий, точніше, другий час. І все, риба трохи стулила пельку. Тому вже хвилин 30 бігав по лункам. Навіть поклювки не бачу. Це щось заворушило. Ну, що це за все невеличкий окунець. Да, поведінка його схожа на нього. Щось полював. Так і є. Ось він, невеличкий. Жерлиці мовчать. Вчора скинув їх від 3 до 9 метрів майже. Але ж ніякого результату. Ну, поки що тішимось. Сантиметров 20-30 поднимаю від дна. Не, вона тут зальотна. Залетіла, хапнула та втекла. Да, на жаль, немає в мене принади. Можливо, було б веселіше. Нічого, наступного разу я приготуюсь краще. Ну, принади. Якщо натраплю на неї, обов'язково спробую її прикормити. Ні, на камеру не хоче, на жаль. Друзі, ну, спрацювала. Тільки що стояв, розмовляв. Скільки атаманцем? Дивіться, щось є. Ну, це, можливо, навіть не щука, а судачок. Трохи схожа на нього. А може і щука. Зараз перевіримо. Стала. Чекаємо, може піде ще далі. Да. Рухається далі. Зараз ми тобі трошечки подамо. Єсть. Ну тепер мала тримайся. Я вже не сподівався навіть. О. Або горщик я не взяв. Так, тут у мене наче поводок. Повіде, щучка непогана, наче. Будемо пробувати її так витягувати. Трохи віддаємо. На, це щучка. Дивись, яка. Давай, мала, підходь. Гарна щука, зараза. А я боговорик не взяв. Ух ти, яка мала. Давай ми трошки з тобою пограємось. Оце я тупанув з багоріком. Хороша щука, їдріт мандріт. Покажись хоч. Да. Дивіться. Ух ти, гарнюсенька яка. Десь така підвушку, мабуть. Може і більше. Так, більше, да. Тільки як її, ось сюди, дивіться, яка мамка. Як же ж її брати? Ха-ха-ха. Оце ти, Едік, чуданув. Тримайся, мала. Давай ми тебе трохи спробуємо замарити. Може ти
все ж таки піддашся. Крига тонка, може ми тебе так візьмемо за пащу. Давай, виходні, давай ще погуляєш трохи, да? Давай. Фух. Ну, яка вперта, диви. Аж спина болить. Фу, гарнюня така там. До трьошки, мабуть. А що робить, як я трохи стратив. Ось така трюнділь. Да, друзі, це трьошка. Фу. Так і дочекався. Йо-моє, тут у мене ще й повідець. Я думав, тут у мене металевий, а він флюрик спарений. Ну нічого. Так, а дивіться, як взяла по класіки. Саме з боку. Тобто шансів в неї, мабуть, не було. Ну, що можу сказати? 3 кіла тут, звісно, є. Фух. Це побєда. Без багра. Хе-хе. Спрацював акунчик. Ой, друзі. Подивіться на це задоволене обличчя. Ну, чекаємо ще. Чесно, саме на цю жерлі, що я і сподівався. От вона стоїть, і в мене інші стоять 4 штуки там біля каміння, а ця більш-менш. Фух, все тексту менше. Лайкосики, підписочка. Ставимо вподобаєчки. Так, і не забуваємо тицяти на дзвіночок, щоб сповіщення приходили. Зимові рибалки тільки починаються на Криї. Фух, я буду його чіпляти. Забрав одну жерличку смілячків. Ну як смілячків, там десь приблизно 3.5 метри. Клюнула вона десь на 6 метрах. Переніс теж на таку саму глибину. Ще одну ту зарядив. Ну, ще трошки поспостерігаємо. До речі, клюнула вже після обід. Я вже не раз звертав увагу, що саме на цій водоймі, та й взагалі, саме гарні щуки клюють безпосередньо у другій частині дня. Ну, саме на цій водоймі. Не знаю, як на інших. Ну, якось так. А ну, угадуйте вес. Напишу в кінці ролика, де дивіться, звісно, до кінця. Саме в кінці буде вага цієї щуки. Ой. Ось така. Ну, по моїм відчуттям, гарно. Оце да. Стоп. Я раз баголік візьму. А вдруг ще гарна рибка. Ось вам, будь ласка, дивіться. Так. З моїм зіром не бачу. Круте, круте. Потихеньку тяне. Наступна рибка, друзі. Ось вам і вечір. Ось вам і 5 жерліць. Навіщо їх багато? Ось так. Дамо трошечки. Хай трохи. Тягне. Я не бачу, коли вона саме клюнула там. Жамка. Та будемо пробувати. Дубна. Оце. Наче менше. Теж непогано. Хоча. Зараз побачимо. Да, ця менша. Ну, теж гарненька. Така півторашечка. Вона мене побачила, злякалася. Так.
Давай, красунька, иди сюда. Все. Щука вышла на полювання. Все, вона, що вона під кривими твоя. Ух, яке це задоволення. Да, знову пішла. Давай, гуляй, гуляй, мала. Вигуляйся. Прийдеш, попросися. Всі дочекалися. Я їх жердичу, щоб ви розуміли. Розстав десь приблизно. А півтораха тут залізна. А коли ж їх розстав? Після 10-ї години. Фух. Знову класично. Збоку. Почі. Такі щуки майже не сходять. Всі мої прицандали залишились в човні. Так що якось так. Так. Наступна красуня. Фух. Дочекався я виходу. Дивіться, що робиться. Ну, минуло десь приблизно хвилин 20. Так на жерлиці, мабуть, ще ніхто не ловив. Живця у мене немає. Тобто зараз 5 жерлиць в мене стоїть, ну вже не 5, вже 4. Зараз буду намагатись піймати живця і тільки потім зарядю п'яту. Всі ж зазвичай тягнуть з собою штук по 150. Стільки жерлиць. І якось так. Клюв став хуже. Хоча на вечір, може, окуньок і розгуляється. Так як кани в мене нема, що я роблю? Я беру ось так. Ловлю невеличкого окунчика. Кладемо ось тут поруч. А попереднього відпускаємо. А вдруг ще спрацює. У мене нема живця, а так постійно свіженький. Лайхвак. Так, якщо я не помиляюсь, пішов вечірній вихід окуня. Он дивіться, тільки опустив. Тобто він ловиться вранці непогано до обіду. Потім в нього перерва. І ось майже четверта година. З вечора він знов починає трохи активніше. Так ти. Так. Так, ще одного вполюю на камеру. І все. І буде фіналочка у нас. Залишилось зовсім трішечки. Хвилин 15 ще я посижу, буду збирати свої жерлички та будемо підводити підсумки. От. Ну такий собі, проханий все одно на вечір. Хоча, все ж, ось все. Нагиба, загиба, ну маленький. Зараз я їх повідпускаю, все одно не буду вже ставити отак. Наступного разу. Я вважаю, хлопці там підловили, на живця буде. Ні, як завжди, приїхали, підловили, розставились. Все одно, ну, не завжди так буває. Ну, сьогодні щука була пізня. Не знаю, що там було вранці, бо вранці я тинявся. От, а зараз от таке. Все, друзі, поки що. По рибі на сьогодні все. Отже, друзі, підведу підсумки.
Риболовне задоволення сьогодні я отримав від першої криги, так би мовити, в середині січня. Гарну рибу потримав, гарну рибу впіймав, полював. Дві гарних риби. Піймав окунчика, піймав трішечки пліточки. Зайвий приклад того, що кількість жерлиць зовсім не впливає на результат. Ну, тобто, навіть по старим міркам 5 жерлиць достатньо, щоб піймати, вполювати щуку. Немало має значення, звісно, і знання водойми. Ну, тобто, хоча, скажучи по правді, я не очікував тут піймати щуку, я планував в інше місце, ну це буде наступного разу. От. Ну, як ви бачили, тобто тут вона теж була, і я її полював. Так, як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, поширюємо відео, а також на каналі плюс.історії перемоги скоро вийде нове відео. В кінці от зараз буде посилання на канал, на один із роликів. Так що також переходьте по посиланню, підписуйтесь там на канал. Ось. І все буде Україна. До нових зустрічей. Обов'язково зустрінемось на каналі і ще на криги. Попереду ще морози, тому до нових зустрічей. Всім пока. Зустрінемось.